Українське кіно є, і воно якісне та цікаве. Вже у 18-те шанувальники кіномистецтва зберуться разом, аби насолодитися вітчизняними фільмами. «Відкрита ніч» – фестиваль, який перед десятками екранів об'єднує тисячі глядачів по всій Україні та Європі, нарешті відбудеться і в Хмельницькому. Фестиваль «Відкрита ніч» вже проводиться 18-й рік поспіль. І, власне, ми дуже раді, що цьогоріч хмельничани можуть теж долучитися до перегляду українських фільмів, які... На жаль, не можемо побачити в звичайному прокаті, в звичайних кінотеатрах. І фестиваль «Відкрита ніч» от саме покликаний на те, щоб дати цю можливість звичайним пересічним громадянам побачити український кінематограф. Фестиваль буде проходити з 27 червня, з 20:30 до 6 ранку, 28 червня. Власне, в приміщенні кінотеатру «Шевченка». Співорганізаторка фестивалю Тетяна Родіонова розповідає, на відкритих ночах бувала раніше в інших містах, тож давно хотіла, аби подібні заходи нарешті дістались Хмельницького. Подумала якось, чому в Хмельницькому так дивно його ще ніколи не було. Тобто вже 18-й рік, і треба якось його організувати. Програма фестивалю передбачає показ, ну, таких, скажімо, невідомих, так, короткометражних фільмів молодих українських режисерів, які ви не побачите в кінотеатрі. Тематика короткометражок різна – від стрічок про кохання до фільмів про буремні події Революції Гідності. Короткометражки, вони будуть йти з невеличкими перервами між самими фільмами. І всю ніч фільми всі сучасні, в самих фільмах задіяні українські актори. Це більше студентські роботи наших громадян і, власне, кілька фільмів будуть відомих українських режисерів. Долучитись до перегляду одночасно зможуть глядачі в 50 містах України, а також в Європі та Канаді. Вхід на відкриту ніч вільний. Вхід на фестиваль вільний. Варто лише зареєструватися онлайн. Це дуже просто зробити. Можна зайти, заповнити невеличку зовсім анкетку, і ви приходите безкоштовно на кінопоказ. Це конкурс. Цього року, власне, така новинка фестивалю полягає в тому, що ви можете проголосувати онлайн. Тобто всі глядачі, які будуть на показі, вони можуть зразу проголосувати за фільм, який їм сподобався, і одразу буде визначено 5 переможців. Надія Куриляк, Ілля Васильєв для інформаційного випуску.